На Дніпропетровщині завершили гуманітарне розмінування. У Криворізькому районі піротехніки ДСНС обстежили понад 2,5 тисячі гектарів територій, які найбільше обстрілювалися Російською Федерацією. На забруднених вибухонебезпечними пристроями ділянках надзвичайники виявили та знешкодили близько 25 одиниць, зазначає начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Території посадок, лісків, заліснені такі території ще не повністю обстежені. Тож, якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, незнайомий предмет, відразу повідомляйте поліцію, службу ДСНС і місцеву владу.